Він поводився спокійно, вів себе врівноважено, тому ні у кого не закралась думка. Да. Підійшли до даної особи як з метою перевірки. І не було у нас на той час не було підстав для проведення обшуку або огляду автомобіля. Працівник поліції сів за кермо, тому що підозрюваний був в стані алкогольного сп'яніння.